Про українських військових обов'язково будуть знімати кіно після нашої з вами перемоги. Тому що вони сильні, мужні, справжні, віддані країні і своїм побратимам. І в мене є історія, герой якої абсолютно спокійно міг би стати головним героєм нової кінострічки про війну. Про нього я вам розкажу трохи згодом. Це не пафосні слова, це наше з вами сьогодення. А це Незламні з Оленою Чебак на YouTube-каналі «Ми Україна». Вподобайки з вас. З вас так само коментарі і підписка. А з мене неймовірна історія порятунку. Знайомтесь, Олександр Новосельський. Олександр Новосельський, позивний «Азов», кулеметник роти спецпризначення батальйону Кульчицького Нацгвардії України. З 2014 по 2016 був у лавах Азову. Спочатку повномасштабної війни вступив на службу до Національної гвардії. Брав участь у найзапекліших боях на Донбасі. Один з тих, хто звільняв Лиман на Донеччині від російських окупантів. Під час одного з бойових завдань Олександр отримав численні кульові та осколкові поранення. Однак завдяки своїй незламності та фізичній підготовці протримався 11 годин до евакуації і вижив. Олександре, доброго дня вам. Доброго дня, вітаю. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Перш ніж поговоримо про другий ваш день народження, розкажіть, як ви опинилися на фронті в 14-му і вже в 22-му роках? В 14-му році я був на Майдані, одним із учасників Революції Гідності. Всі пам'ятають, що після Майдану одразу нас забрали Крим. Почали заворушення в Харкові, в Донеччині. Ми були в лавах правого сектору, потім переросли в загін «Чорні чоловічки», арматурні війська України. Ось, їздили, ну, захищали вулицю українську, по суті. І потім вже почалися вже сепаратисти, збройні напади в Донеччині. І нас вже офіційно зареєстрували як спочатку загін поліції, ну, міліція на той час, Азов. Потім це стало вже, ну, ОЗСП Азов, окремий загін спецпризначення. І, ну, почалася війна вже, ну, спочатку це називалося АТО, ООС, ну, це по факту стрілка Ніна, люди гинуть, це війна. Тому з 14 по 16 роки я був в лавах Азову до Широкінської операції. Після цього вже з 16-го року я був вже таким звичайною людиною, скажімо так. У 22-му році ким ви були і як ви опинилися на війні? У 22-му році ще в січні, в лютому місяці, теж, ну, я вже дивився новини, я розумів, що буде війна повномасштабна. Займався ще комерцією, але вже в лютому місяці вже розумів, що треба готуватись, і іскав, як, куди, що і як. І 23 числа лютого, коли це все розпочалося, ось, я виїхав в Київ. 25-го я вже був в частині 3066, де знаходиться батальйон Кульчицького Національної гвардії України. І потрапив до їх лав, і вже спочатку вбили київські операції, потім вже на Донбасі. Олександре, ваш позивний «Азов», він співпадає з назвою полку «Азов». Звідки він з'явився? Чи заважає вам такий позивний, чи навпаки допомагає в житті? Ну, його придумали командири вже в нової частині, тому що в мене до цього був позивний «Одеса», тому що я родом з Одеси, але вже був хлопець з таким позивним, і чомусь вирішили дати мені позивний «Азов», я його не вибрав. З цим така жарт такий вийшов з тим позивним. Ну, як жарт? Це для мене як жарт, для звичайних людей може ні. Коли я отримав перше кульове поранення, і по радіостанції передали, що я 300-й, тобто поранений, і назвали мені позивний, для росіян це було таке. Тобто вони чули по перехвату, ну, і тому, що ми були недалеко один від одного, тобто ворог був там дистанція метрів 100. От, і коли почули, що Азов 300, для них стала така мотивація, для них більше, ніж для мене. Тому якось, ну, якось так. Але вже цей позивний вже приклеївся, я вже нічого з цим зробити не можу. Не можу. Я його там сам казав, хлопці, давайте щось поміняємо якось. Ні, вже все, приклеївся, Азов, та й все. Ви сказали про поранення. Це поранення, яке сталося в той день, коли ви мали вижити? Ну, 23 травня, так, коли з Дмитром Фенашиним, так. Це фактично другий ваш день народження. Ну, якщо так вважати, ну, я ще не рахую, але за всіх боїв, да, такий найближчий був до смерті, якось так. Але, ну, такий другий день народження, на другій ротації теж були, тому я так не вважаю, що це саме другий день народження, але така дата, да, пам'ятаю дуже добре. У нас є відео, яке пов'язане з тим днем, давайте подивимось, і потім ви розкажете, як все відбувалося. Вот, Саша, терминатор, неубиваемый.
Перепрошую за лайку одразу. Тому, але що... ми все запікали, ну, тому да. все в межах допустимого. Пам'ятаєте той день? Думка, звісно, пам'ятаю. Я пам'ятаю взагалі там кожну хвилину навіть, як воно було. Ось, 23 травня, 22-го у нас почалося нове бойове завдання, бойове розпорядження. Ми допомагали хлопцям зі 128-ї бригади, 15-го окремого бату. Це було поблизу Солідару, село Яковлівка. Зараз вона не наша. Ось. І нам потрібно було з'ясувати, з якої сторони насувається ворог, де їх батальйон-тактична група, куди вона просувається. Тому що їх групи у росіян були захищені РЕБом, не можна було літати дроном, щоб виявити це. Тому відправили розвідку, щоб ми так подивилися особистими очами, подивилися, що там і як відбувається. Ось. Ми зачистили одну посадку, іншу, другу, третю, там ще такий ландшафт важкий був. Всі були виснажені, тому що це бойове завдання було таке без відпочинку до цього, тобто не перше вже. І всі такі були вже трошки прихворівші, знаєте, і такі не дуже свіженькі, скажімо так. І коли вже зачистили за ніч три посадки, нам дають завдання, що ворога ми не знайшли. Нам кажуть, давайте ще одну точку перевірити. Ось. Ми пішли туди, залишили основну групу позаду нас, і маленькою групою просунулися там 7 людей вперед. Там такий зведений загін у нас вийшов, там з нашої групи був тільки я і Дмитро Фінашин, і хлопці зі 128-ї. Ось, ми просунулися вперед, залягли, подивились, побачили БТР, побачили двох військових в зеленій формі, не нашій, тобто росіян. Ну і вирішили ще ближче до них посунутися, подивитися, що там. І з'ясували, що нашу групу якось беруть в полукільце, тобто вони вночі побачили, що видвинулося 30 людей, а це ж лінія оборони вже позаду нас, тобто ми на сіру територію йдемо, не знаючи, де ворог. Тобто вже наших там опорних пунктів там якихось немає, вже там СПшок, вже такого нема. І ми так всю ніч йшли, це кілометрів десь 15. І розуміємо, що наша група була, напевно, що спалилась, як то кажуть, вночі, тому що Орлан пролетів, у них він з тепловізійним баченням. Ага. Вони побачили, що 30 людей в посадку йдуть і рішили нас закрити. Плюс у них і так було завдання йти в бік Солідару. Там було дві роти, як нам потім сказали, і ми так подивилися, що реально чисельна кількість їх була набагато більше. Але ми це вже з'ясували після того, як почався вже вогневий контакт з противником. Повернутися можливості вже не було? Вже не було, тому що ми розуміли, що ми вже в полуоточенні знаходимося. Наші хлопці, навіть, що були позаду, котрих ми залишили, вони вже були в полуоточенні. Ми взагалі були вже на позиціях ворога. Тобто ми просунулися в посадку ворога, три людини, я, Дмитро і ще один хлопець, що загинув з 128-ї, ми пішли ліворуч, інша група в чотири людини пішли прямо, у них почався вогневий контакт, ми там з Дімоном залягли, побачили біля себе в посадці двоїх таких в дуже гарній військовій формі, там вони були, я спочатку не нажимав на спусковий гачок, тому що не розумів, хто це взагалі вийшов. Тому що форма була не стандартна, це зелена така, як у змій колір. Атака жаба називається серед військових. Нормальні шоломи фасівські оці. Тобто тактична затюнена зброя, нормальний вигляд. Тобто незвичайно, як для росіян, знаєте. Тобто я дивився через приціл кулемета, я не нажимав спусковий гачок. Поки вони не розвернулися, я не побачив зетки, не побачив білі стрічки на ногах. Тобто ми зрозуміли, що ворог у нас такий достойний. У мене таке навіть в голові мисля пролетіла, що достойний суперник. Ось. Ми почали вогневий вже теж відпрацьовувати по ним теж. Дозвольте я уточнити, почав. Вас лишилося двоє, ви сказали? Троє. У нас внизу було троє, і хлопці зверху. Тобто була посадка, вона така кругла. І до цього було поле. Тобто ми перебіжали поле пшениці. І треба обійти, подивитися ще цю територію, цю точку, що нам дали. Це такий півострів такий із зеленки. І хлопці пішли туди, десь там потрапили вогневий контакт. І ми ж одразу залягли, а вогневий контакт для розвідки – це вже все. Розвідка стає штурмовою групою. А в нас ж не протитанкових засобів, нічого. Тобто ми там більш-менш такі легкі, БК. При цьому рації у вас з собою були? Звісно, так. Да. Особисто в мене ні. Зараз про рації теж раз розповім, як там було. Тобто почався вогневий контакт, я відпрацював по цим двом. Діма, як старший групи, дає завдання, що відступаємо назад до хлопців, тримаємо оборону. Я піднімаюсь догори,
ті хлопці, що почали контакт, то що та група наша, що прийшла по прямій, почала відступати, ну, назад. Я їх прикривав вогнем і отримав перше кульове поранення там спочатку в плече, через те, що пшениця, ну, висока, мені ж потрібно дивитися, куди я стріляю. І коли я, ну, став на коліна, щоб подивитись територію, що відбувається, де у них там вони рубіж, то що ззаді я відпрацював, Діма Фінашин на 6 годин прикриває, мені треба дивитися свій сектор, що в мене відбувається. Ну, я побачив, що біля мене там на 12 годин десь дистанція метрів 80 автоматчик не наш. І десь на годин 10-30 зліва від мене в посадці там дистанція 120 метрів працює група по мені. І я одразу заліг і отримав перше в плече поранення. Змінив позицію, тому що спалився. Ви одразу зрозуміли, що ви поранений? Ну так, вона ж куля прилетіла. Ну, в плече було взагалі не боляче, я міг працювати далі. Тобто там я якихось там страждань там не мав. Це вже спину, коли прилетіло, вже було так, відчував, а в руку ні. Ну, я Дімою доповів, що я 300-й, але легкий, типу, все можна, ну, працювати, навіть тампонірувати не треба. Ось, відповз назад, змінив позицію, продовжив відпрацьовувати. Дімо цей час теж в вогневому контакті позаду від мене, прикриває спину. І, ну, та група, з котрою ми були, ми дали можливість і відійти. Тобто хлопці ті відійшли. І нас вже залишилися в посадці 4 людини. У нас з нашої групи, що ми позаду залишилися, загинув тоді дуже гарна людина Свят. Це він був в моїй команді. Він допомагав хлопцям вийти з цієї посадки, і ворожий снайпер йому прямо в обличчя потрапив. Ось, він загинув такою смертю, ну, героїчною, тому що реально допомагав людині в такому хаотичному, ну, середовищі. Ось. І хлопці відійшли, нас залишилися 4, і весь цей час, ну, вогневий контакт супротивника постійний. Тобто і наша група там позаду стріляє, і попереду, і ми так опинилися між вогнем і наших, і супротивника. І потім почали вони використовувати РЕП, це радіоелектронна боротьба, пристрій, котрий глушить зв'язок. Ми не могли нормально зв'язатися один з одним, плюс суматоха. Хлопці зі 128-ї, що там були в цій суматосі, тому що там, ну, та так дуже сильно ці посадки заросли зеленкою, що там не можна пройти навіть нормально. І вони десь в цій суматосі от втратили одну радіостанцію. І ця радіостанція потрапила до ворога потім. Тобто вони вже розуміли навіть наші плани і наших дій, що ми робимо. Тобто вести переговори на той момент було, ну, дуже тільки небезпечно. Так, ну, нема сенсу ніякого. Тому що, ну, допомога найближче дуже далеко від нас. Ну, ми завдання виконали, ми зупинили ворога, ми доповіли де. Одразу наша група позаду зв'язалася з артилерією. Наші почали прямо по нас працювати мінометом. Це я дуже вдячний мінометчикам за їх реально круту роботу, тому що вони нам життя врятували, по суті. Ось, і, ну, чисельність ворога була набагато більше, ми розуміли, що, ну, ми тут ніяк, в 4 людини тут нічого не зробимо. Ну, ми почали відступати потрошку, але в цьому стресі, ми ж взагалі з Дімоном вперше на цій території були, а хлопці, що нас попросили допомогти, 128-ї зробили тоді таку помилку, що почали нас відтягувати, ну, я отримав вже друге поранення кульове. Потім вже Дімон утрапив в годину дня, дуже сильно його з кулемета розкосило з плеча до ліктя. І одна куля, ну, шолом його захистив, куля рікошетом пролетіла в шолом. Але він, ну, мене що поразило в Фінашині Дмитру, що через такі білі, такі травми він отримав набагато більше. Ну, реально. У вас аптечки були з собою? Звісно, допомогли, звісно. Один ми надавали, да, медичну допомогу. Я йому переспрошував надавати, ну, колоти тобі на лбук чи ні. Це ж наркотична, ну, речовина, що, ну, бейсбол. Тобто її вже використовувати треба вже в жовтій десь зоні. Ну, тому що якщо ти вколишся, людина не може орієнтуватися нормально. Там. Це вже такий, через нетерплячий біль він казав, давай коли, бо я зараз почну кричати, вони не спалять, де ми знаходимося. Бо ми прямо на їх території. Тобто я лежу, він лежить, піднімеш голову, тебе вб'ють одразу ж. То в нас в полі пшениці, це поле 170 десь метрів, ми там потім на Крипіві дивилися, ми з години дня виповзали до десь 6 години вечора, 170 метрів, щоб нас не спалили ніде. І ось два ті хлопця почали нам шукати вихід, вони дезорієнтувалися, я почав розуміти, що, ну, треба нам брати з Дімоном самим свої руці у руки. Але, ну, ви обоє поранені. Так, ну, так, да. Але що робити, жити, що хочеться. Ось. І, ну, спочатку, знаєте, що я відчув після другого поранення через те, що нестача води і крові,
так організм не хоче боротися. Він такий вже приємний запах землі тобі дає, такий ти вже бачиш там, розслабляєшся. Тунельчик, да, в кінці, там вже тобі так хорошо. Навіть вірш Тараса Григоровича Шевченка, як умру, то поховайте в голові. А що вас повернуло? Ось. Ну, перше, то, що я розумів, що ну, я ж не один тут, що ж Дімон, і що в мене сім'я, є жінка, я ж загину тут в полі. У мене ж навіть ну, компенсації ніякої не буде, тому що я ну, пропавший безвісти. Ну, хто мене знайде в сірій зоні, 15 кілометрів від наших позицій, ну, хто туди піде. Там артилерію так перемолить, що я там разом з землею, там навіть собака не, яка не з'їсть. Тому що ну, реально ну, територія, де нога людини не ступала вже років 100. Тобто там посадка ну, заросша просто повністю. І ось. Ну і це і давало мотивацію, тому що я не один, я ну, відповідальність, вона і давала вижити. Олександре, скільки тривав цей бій? Почався, ну, у нас стрілкотня почалася десь о 10-й ранку. Ну, я пам'ятаю, десь навіть о 9-й, але мені всі кажуть, що 10-та. Ну, 10-та так 10-та. Наша група основна відступила десь о 5-й вечора, тому що закінчилися набої. Ну, там реально ну, противника дуже багато було. Плюс ми розвідники, ми багато БК на собі не носимо. І, а ми з Дімоном виповзли вже в таку в жовту зону десь уже о 6-й вечора. Тобто ми година часу ми розминулися зі своєю групою, і через те, що не було зв'язку, і то, що та група, котра перша відступила, сказала, що у нас там вже ну, там я ні на кого, ні я, ні Дімон зла не тримаємо, що у нас там як спочатку ми думали, що просто через страх загубили. Залишили. Да, але якщо ну, включити логіку, це нереально вижити в такому бою. Ну, тобто це реально чудо від Господа, що ми обидва живі. От. Тому що з точки зору військової логіки, ніхто заради двох бійців не буде класти ще там 30-40 людей, щоб просто їх тіла знайти. Це вже ну, робиться якше. Посувається лінія ворога, відбивається нормальну артилерію, робиться так, щоб цей батальйон, тактична група звільнилась, пішла назад. І потім вже, коли наша лінія оборони вистроюється спереду, всі тіла збираються наші. Ну і якось так. А коли це сіра зона, 15 км до перших СПшок наших, і там дві людини загинули, ніхто не буде ризикувати там ще класти кучу людей, щоб забрати тіла. Ваш тобто порятунок був виключно у ваших руках, і ви наважуєтесь на таку довгу небезпечну мандрівку, з якої могли б не повернутися і не врятувати ну, вашого це побратима. Війна. Це війна. Я знаєте, коли це вийшов вже в посадку, найгірше було б потім, коли ми з Дімоном один одного загубили. Тобто, у нас було ще у нас було спочатку 4 людини, потім у нас залишилося 3 людини. І от третій, що був не наш, він запанікував, і він був не поранений. Ми просили його допомоги, щоб він перебіжав це поле, тому що поле закінчується. Потім йде дорога, просто звичайно, ну як проїзна, колись там люди їздили, чи може техніка цих касапів проїжджала, чи що, чи може наша колись. Ну і потім йде та посадка, де ми залишили групу. І, тобто, оця територія, де закінчується пшениця, починається дорога. На ній ідеї, що протитанкові насипи. І на тих протитанкових насипах була 14-та бригада, а потім вона відступила наша. І туди зайшли росіяни, і у них прямо стояв там кулеметник. Оцього хлопця, котрий нас виводив, його цей кулеметник і вбив. Тому що він тільки зайшов до поля, і у нього єдиного була радіостанція, він доходить до кінця поля, його починає кулеметник відпрацьовувати, десь дистанція між ними була метрів 30-40. Ну, я зрозумів, що нам треба з Дімоном якось відповзати. У нього сил вже немає, я теж зрозумів, що нас ніхто вже не забере. Залишив там кулемет, взяв тільки пістолет, зняв ремінь, прикинув до Дімона, Дімон прицепився, і ми так вдвоєм повземо. Тому що третій, що з нами був, він взагалі не орієнтувався, він просто к нам примкнув і за нами, вже за нашими діями. Тобто я вибрав маршрут, як нам відходити, тому що розумів, що ну, доповземо, десь у нас відкритий простір буде, нас таки постріляють. Ось. Радіостанції немає, була одна тільки на тому, хто вже загинув. Ми повземо з нього, там звук виходить, там, типу, його позивни називають, розуміють, що він теж загинув, все. Тобто нам допомоги вже не буде точно, тільки все в наших руках залежить. Тому це і дало мотивацію якось рухатися. Ось. Я пам'ятаю, як Дімон вже з вколотим ноутбуком сам собі допомагав ногою повстиги, і я йому допомагав в плечі, він через біль не мог її виробитись, тому що навіть з ноутбуком я все відчував. При цьому дуже піднятися нормально. В повний зріст ви не могли, не могло, бо це взагалі, небезпечно. Навіть на коліно, якщо станеш, ну пшениця була ось десь ну, такого розміру. Якщо ти, скільки ну, ви так проповзли кілометрів? Рахували, знаєте? Ні, кілометри, я ж говорю, 170 метрів. Всіх ну, дистанція була пряма, якщо по прямій, але ми там отак от. Повзли, ну, не знаю, дуже довго і дуже повільно. Тому що якщо ти будеш швидко це робити, по траві ну, подивляться, насипять туди і, та, і все. Тобто треба ну, дуже повільно це робити, дуже повільно. Ну, ми так і зробили.
Тобто ми коли доповзли, ця дорога і от, вирішення цієї проблеми я теж взяв на себе. Я розумію, що кулеметник мене бачить, я ж не поповзу, ну ось так. Він мене теж розстріляє. Я розвернувся обличчям до нього, через те, що у мене нормальний був камуфляж і на касці, і на шоломі, і на мені. Тобто він співпадав з, ну, з місцевістю. Я почав по чуть-чуть, по 5 сантиметрів, так повільно, як каменюка, знаєте, так проповзати цю дорогу ближчим до нього. І потім вже на середині дорозі, де вже, ну, якщо я чуть-чуть рибну, він точно мене побачить, і він ще дивиться тупо в мою сторону. І тут прилітає наш дрон, так сподалеку, він починає кричати «Птічка, птічка», кидає свій кулемет, дає калаш, починає пробувати по ньому стріляти. І потім наші мінометники прямо от туди, в цього, ну, цю собаку і прилетіло, коротше. І це от був, я говорю, все, Дімон, давай, коротше, ми перекотилися в фотосадку. Це був ваш шанс на порятунок? Так, так, так. Тупо мінометник нас дуже сильно. Тому що я розумів, що ще один рух зроблю, він мене точно побачить. Тому що я хотів відповз, там, розірвав дистанцію з ним. Але позаду мене є ворог і спереду ворог. Але позаду там вони знизу, а це зверху. Знизу менше шансів, що мене побачать. А цей, ну, прям дивиться на цю дорогу, він, ну, прикриває. Ну, я так... по чуть-чуть вправо, ну, рухався, і коли він прямо на мене вже дивиться, я думаю, ну зараз я якийсь рух зроблю, точно спалить вже. І ця птічка наша, і міна, вона, ну, врятувала. Потім ми перекотилися, і, ну, треба шукати ж своїх, тому що, ну, ми своїми вже силами якось не вийдемо. І ось, і я залишив Діму з цим хлопцем. Ну, Діма мені дав завдання шукати наших, тому що той взагалі не орієнтується, що робити. І от вони з Дімоном залишилися дві людини. Я пішов повзти і впав в яму, коротше. А там, ну, там така місцевість, там, ну, не такий лісостеп, як звичайний. На Донбасі там буває таке, що чому там 128-ма бригада була, це що горна штурмова. Що йде насипи вгору, потім такі обриви, там пересохші якісь ріки. Пагорби, так? Там, ну, я пам'ятаю, що так повзу, і там земля просто так от чвек. І я просто лечу вниз, де хорошо, що був в шоломі. Вдарився головою, вирубився, і десь через, ну, півгодини десь я прийшов в себе. З таким адреналіном, з таким ненавистю, що в нас залишили, що нікого нема, тут якийсь, ну, треш відбувається, треба Дімона знайти, кричу Дімон, його ніде нема, чую, техніка десь їде, розумію, що то не наша точно, тому що ми дуже далеко. Олександре, було в той момент страшно? Ні, страшно було спочатку, коли вже друга куля прийшла, і страшно було не за себе, я пам'ятаю ці думки, страшно було за родину, що я їх залишаю. Тобто, що, ну, що вже робити. Ну і що я так загинув якось не дуже цікаво, ну, там, не за місто якесь наше, знаєте, там, а просто в посадці, в полі, як собака. Тобто, ну, не то, що страшно, просто так ось неприємно було. Але потім, ну, я людина віруюча, Господь мене ніколи не залишав, і в цій ситуації я теж почув, ну, почув його допомогу дуже сильно. Він якось так мисли, оп, думки, ну, і адреналін почав працювати по-іншому. Тобто, навіть, знаєте, час по-іншому плинув. Тобто, дуже велика. З 9 там, ранку до 17:30 бій, а для мене він був як секунди просто. Тобто, а при чому, коли ти робиш якісь дії, там, як з гранатою, коли вони побіжали шукати, там, де той кулеметник, і кинули от своє м'ясо, звичайно, я кинув цю гранату і зрозумів, що треба не згору кинути, а метнути в траву і відкотитись. І це теж врятувало, тому що вони зрозуміли, що, якось, що це заміноване поле, і не пішли піхотою нас шукати. Тобто, це теж був такий крок, який допоміг. Ви отямились в ямі після того, як ви вдарилися, і ви вирушили далі. Так, і треба було розуміти, куди йти. І через те, що шум техніки був в тому боці, як ми йшли сюди, тобто до Яковлівки, я зрозумів, що в мене до Яковлівки і Солідару дорога відрізана. А треба шукати наших. Я і пішов по трибу, ну, знаєте, не проходячи ці ліси, ну, лісостеп цей, і ти по ньому можеш дуже, ну, легко подивитись, коли група людей пішла. Тобто вони ж за собою сліди там поломані. Віточки, гілочки там залишають, і треба по ним йти, ти свою групу знайдеш. Ну, я таки пішов, але я пішов не тим шляхом, це було, як відходила 14-та бригада, а вона відходила в сторону Бахмуту. Ну, і, коротше, я вийшов через таку зону, як потім мені показали, я взагалі не зрозумів, як так вийшло, вийшов в сторону Бахмуту. Тобто Бахмут-Лисичанськ, там траса проходить, котру ураганом постійно обстрілювали. Я так от повз, шов, води не було, жував траву цю. Трава вже закінчилася, там вже посадки йдуть, котрі згорівші повністю. Ну, там і наші туди шмаляють артилерію, і ті шмаляють. Тобто така сіра зона, десь ти там раніше не встанеш і чи пізніше піднімешся, там осколком тебе вб'є точно. Тобто фактично для вас це абсолютно незнайома місцевість. Ну, мені дуже пощастило, що за два дні до цього я був біля Попасної там в розвідці. І я запам'ятав отой пагорб.
там така як гора йде, і вона не в такої форми, а як відрізана така, знаєте, плоска. Терикони місцеві? Як терикон, так. Ось, дякую. І я спам'ятав, я хотів на нього вийти, а потім спам'ятав, як хлопці на СПшки казали, що там наші так запінували, що краще туди не йти. І я розумію, що я якраз з боку ворога йду. Тобто я на їх території зараз нахожу. Потім я вийшов, дивився реально, я не на наших окопах, дивився там горілка їхня, ну, залишки їхніх слідів усюди були. Я розумів, що я не на своїй території, що вони десь відступили, змінили позицію, але ця територія не наша точно. Потім ти терикон побачив, зрозумів, що я з їх боку, і мені треба якось обходити цю заміновану територію, виходити в бік нашої, так, щоб мене ще наші не вбили теж. Тобто, і я ще пам'ятав, якщо росіян зустріну, щоб вони мене теж спочатку не вбили, я це пістолет несу, каску зняв, іду, так думаю, якщо я їх зустріну, каску кину, вони на каску відвернуться, їх пістолетом постріляю, ну, таке. Ось, і шов, і дивлюсь, обстрілюють дорогу ураганом, прям касетами, і розумію, що таку зброю наші не використовують, а використовують вони. Якщо вони туди б'ють, то мені точно туди треба йти, значить там наші десь їздять. От така логіка. Ось, виходжу, коротше, ну, а там вони б'ють, і там така дорога йде, згори вниз. І потім зі мною Орлан вилетів, ну як зі мною, просто по ходу моніторив дистанцію. Потім по мені почав працювати міномет по одній людині. Тобто, ну, росіяни такі, що бачать одну людину, там, не зрозуміло кого, будуть використовувати все, що у них є, у них там боєприпасу не як у нас, що треба економити, вони не економлять взагалі. Ми і зараз брати. Так само не економлять? Ну, звісно. Зараз я вам скажу, що з другої ротації, що змінилося, в них нові боєприпаси з'явилися. Тобто, не знаю, якого виробництва, чи Північної Кореї, чи, можливо, Китаю, але у них 152 міліметр. Котрий використовується навіть в старих там гаубицях, да, Д-20, Д-30, він там вистрілює і вгорі воздух він зривається, накриває касетою. Тобто, звичайний артилерійський набой, да, 152 мм, але потужність протипіхотна у нього дуже велика. І він, ну, дуже точний. Тобто, він накриває сектор, Ролан летить, кидає X-Y, вони наводяться, стріляють і прямо туди б'ють за там 10-15 секунд. Вже прилітає. Це щось нове. Раніше такого не бачив. Але вам пощастило. Вас оминули ці ворожі кулі, артилерійські снаряди, і ви дісталися своїх. Да, так. Як це сталося? І чи одразу вони прийняли вас за свого, за побратима? Це цікава історія, там далі буде відбуватись. Цей Орлан пролетів, вони почали брати вілку, ну, коли міну кидають попереду тебе, потім позаду і третя в тебе. Вілку почали мене брати. Я одразу спам'ятав голос свого побратима, який в такій ситуації вже був, казав, іди на зближення до міномету, коли в тебе беруть вілку. Не від нього, а навпаки до нього. Навпаки до нього, да. А я це зробив, і от вони відпрацювали, не по мені, і уїхали. Я навіть чув, де вони машину заводили. Тобто вони там десь дуже, ну, поля, вони дуже гарно, ну, звук відносять. А поясніть, чому йти на зближення? Ну, хіба вони це думають, не небезпечно? Що ти будеш тікати до своїх позицій, вони вже розраховують набої через якийсь час, поки міна до тебе долетить. Вони використовують логіку, що всі, ну, бачать міну і ломляться до себе. Тобто вони тебе ловлять. А так ти відступаєш, міняєш траєкторію, чи в бік уходиш, чи що кудись, ну, вони вже не влучають тебе. Ну, воно працює, реально працює. Ну, а хто побіля тебе починають мінометами обстрілювати, значить, може, ну, готується штурм чи що, ти ж не пойдеш вперед. Ну, логіка така, що ти будеш відступати чи никатись десь, ну, і вони дивляться на місцевість і прораховують, куди будуть стріляти. Якщо ти цю логіку порушуєш, то, ну, можеш вижити. Тобто воно працює. Для малих груп тактика, ну, дуже нормальна. Ось, і я розумію, що мені треба йти, потім той уран збивають з ПЗРК, я розумію, о, мені точно треба туди. Іду і так до Господа звертаюся, говорю, так, ну ти точно є, якщо я живий, тому що стільки за день в мене там летіло все, що є у них, я живий, ну це якесь чудо, говорю, давай тоді домовимося так, щоб Дімон був живий, щоб водичка зараз була попити, і щоб мене зібрали, щоб я жінку зв'язався, сказав, що все гаразд. Я піднімаюся на цю гору, що обстрілюють. І дивлюсь, дві паки води стоять. Спочатку енергетик знайшов там під буль, знаєте, це не реклама. Бог почув вас. Да, там був такий глоточок маленький. Я його, коли попив, мені аж так аж краски були набагато кращі. Потім побачив Кривоозерську 2 літра, там три паки просто води. Так все вщент просто розруха, знаєте, з ураганом тільки що, ну, касету відпрацювали по всьому місцю. А от вода стає ціла, знаєте. Я цю водичку попив. Їде, коротше, хаммер наш уже медицинський. Я його зупиняю, а він не зупиняється, проїжджає. Я думаю, ну, бред якийсь, чому? Я ж вже український там патч налепив, там познавальні знаки, як це так?
А потім, ну, я коли води напився, наш кров почала йти швидше. Коротше, я дивлюся, я весь, ну, в такому шубуксі був. Все в, ну, червоне, в чорне. Не було такі. Зрозуміло, що плюс ще ж вечір, да. Вони їдуть, сіра зона відпрацювала по ворожому там цьому Орлану, а тут якийсь тіп один стоїть. Угу. Просто в розрухі, без броні, без нічого, з двома трубами. Я там знайшов в польські ті гранатомети, тому що, ну, зброї не було, крім пістолету. Я з цими трубами стою і хочу зупинити Хаммер. Хто я, що я, ну, не зрозуміло. Плюс весь в багні, в крові, ну, угу. Ну, що за людини, не зрозуміло. Тому вони проїхали. Потім їде L200 стара. Я дивлюся, хлопці теж мультикамі, в касках, мені так уже мозок каже, що це моя група, прям я, вони зупинилися, щось там кажуть, де наші, я їм кажу, та там фін, коротше, біля Білогорівки. Білогорівки, дурак, ходить, і уїхали. Я думаю, о, клас, вже ті бросили зараз, і ті бросають, я ще зараз з мухою буду стріляти усіх, хто їде, якщо така реакція на мене, ну це якось ненормально. І потім вони мене почули, чи що, вони, ну, розвертаються. Різко спускається до мене. Одразу, ну, як тільки вони це зробили, коли б вони їхали, туди теж ураган прилетів. Коротше, ну, ця ж дорога прострілюється. Вони от ризикують собою, повертаються до мене, кричать «бистро в машину», я забігаю в машину, кричу на них там лайкою нецензурною, що це було, типу, там, чого мене залишили. Вони там «успокойся, ти хто там?» Я там поки розповів, хто я. Mm-hmm. Хто вас туди відправив, а там одні з хлопців тут завдання давав, казали, що вони з 8-го полку, типу ССО, але не були схожі на це. Ось. Я їм кажу, що там якісь типи з 8-го полку дали таке завдання. Говорить, це не може бути, тому що 8-й полк не плохі ребята, а нормальні, тому що ми 8-й полк. Хлопці з 8-го полку ССО мене, ну, врятували, надали медичну допомогу першу, тобто зняли той рукав, перебинтували там спину, руку, привезли в Бахмут в лікарню. В Бахмуті лікарі мені достали вже кулі. Кулі. І вже відправили. А, і там я зателефонував дружині, а їй же хтось сказав, що я загинув за цей час. Насправді це жахлива історія. Коли я про це прочитала, я її співчувала, вибачте, більше, ніж вам. Дві години думала, що я вже помер. Разом а як так? Ще ж не знали достоменно, що ви живий, ну, чи мертвий? Вже пройшов дуже великий час. Вже. Тобто група зрозуміла, ну, передали парадійки, що я поранений, що там в 10 чи в 11 ранку. Тобто, Олександре, а як це телефонувати коханій і казати ні, я не помер, я живий? Ну, я просто зателефонував, говорю, так, дзвоні нашим усім, кажи, що я Фін, що ми живі. А там крик такий, я говорю, так тихо, говорю, ти де? Вона не могла повірити? Так, да, я говорю, в Бахмуті. Вона кричить, думає, що це не наша територія, що я в полоні. Я говорю, та я не в полоні, Бахмут наш. Вона така, що це? Ну, коротше, не шок був. Я ніколи не забуду цей крик, як вона кричала в слухавку. Ось, але, ну, такий, да, етапчик по нервам дуже сильно відпрацював. Ви повідомили про те, що Дмитро живий. Коли його забрали звідти з поля? От з Дмитром взагалі ситуація була найскладніша, тому що ми з ним заблукали, як потім ми коли вже в госпіталі один одного побачили. Я дуже сильно переживав за цю людину, хоча я його небагато часу знав, але оці операції, що ми разом там проводили, я бачив його професійне відношення до справи, як він взагалі, ну, ставиться до цього. Мені це імпонує, тому що я сам такий же. І, ну, ця людина прям the best, реально, дуже-дуже крутий. І з Дімоном як вийшло, що ми розмінулися, він теж впав в ту же яму, що і я, тільки на 30 метрів нижче. І, коротше, коли я його іскав, шукав, там кричав, він не чув, тому що відключився. Ось. Де той третій, що з ним був, це взагалі ситуація незрозуміла. Як досі його не зрозуміло. Ну, він чи зникши безвісти, чи що, ну, просто Дімон залишився один там. Як вийшло. Я ж одразу, коли вже зателефонував, ну, дружині, дружина зателефонувала групі, сказала, що я і Фін живий, що, ну, я вже вийшов сам, а Дімон ще там. І мене везуть, ну, в госпіталь вже в Краматорськ. Тобто вивозять з Бахмута в Краматорськ евакуації. Я приїжджаю туди, вже такий в полустані взагалі ніякому, що їду в машині, дісталися кулі, напився води, мені як відбойники стоять, ми їдемо, мені кажеться, що це L200, там, машин 200 там, по трасі, але це, ну, глюки, коротше, почалися. Я приїжджаю, там моя група стоїть, ще хлопці з Азову стоять, думаю, о, це точно, я вже помер, як вони тут усі зупинилися, коротше. Ось. Але, ну, я їм доповів одразу, що я живий і Фін живий. Вони в шоці, що я живий, а як Фін, а де, а що? Я говорю, там же треба шукати. Коротше, вони відправили до групи аеророзвідки. І в 8-му полку ССО, коли ну, везли, я ж їм теж кричав, що Дімон живий, там ще залишився в той, біля тої Білогорівці від Яковлівки, і мій побратим Фін.
Ось. А в нас в групі ще є там людина з позивним Філ, і вони дуже тісно знайомі з 8-м полком. І вони думали, що то Філ, і почали його шукати теж з першого ж дня. Тобто поїхали, і дронами літали, все прочосували. Ворог там відступив, тому що ну, ми доповіли, мінометом там відпрацювали дуже гарно. Вони зрозуміли, що спалились, відступили. І це теж врятувало Дімону життя, але ж не води нема. Вколотий ноутбук, кульове поранення дуже сильні, там жгут натягнуто на руці, він же ж руку втратив по плече. Тобто я йому наклав коли турнікет дуже сильно. Ну, вже година часу, це вже тромби, ну, вже погано для людини. А там людина дві дуби так пробула. Рука вщент там просто по локтю, по всьому там кулі. На іншій руці на правої нема пальцю, він відстріляний був, висів, він сам собі його відрізав. Ось, і дві доби його ніхто не мог знайти взагалі. Тобто, ну, він, через місцевість ми ж запозили в посадку, а там така, ну, ліси непроходящі. Ну, літають дрони, не бачать. Бачать стежку, що ми вийшли, як повзли, а далі ну, не зрозуміло. Uh-huh. Тому що яма, там, то ямі не видно і все. І вже ну, розвідка 80-ї бригади, коли заходили на ті позиції, вони вже знайшли Дімона. І ще йдуть, кажуть, ти хто такий? Мастер маскировки Дмитро Фінаш. Ти звідки? З Нацгвардії. Так Нацгвардія, це ж людей треба палкою бити, що ти тут в полі робиш до Збройних сил. Ну, як ти тут опинився? Така ось історія. Зараз ми покажемо, це ваш побратим Дмитро, так? Це ви на реабілітації після так, поранення. Так, це ми приїхали. Ви в Києві. Як зараз склалася доля вашого побратима? Як він ну, себе зараз почуває? Він вже начальник караульної служби. Вже ну, дуже сумний через те, що не може нажимати на спусковий гачок своєї гвинтівки, щоб відпрацьовувати по кацапам, але він служить країні, буде служити надалі. Він, я йому теж кажу, що в нього дуже ну, мозкова діяльність дуже гарно розвита, він може ну, бути офіцером і планувати. Я говорю, іди взагалі в штаб, тому що ти особисто знаєш, що таке, ну, угу. Як опинитися в такій ситуації, ти розумієш ціну цього і тобі треба продовжувати це, щоб інші хлопці не потрапляли в таку ситуацію, щоб через нестачу розвідданих ну, не було таких от ситуацій. Олександре, коли відбулася ваша перша зустріч з дружиною Лолітою після вашого поранення? Ну, вже в Київ як приїхали, то одразу ж вона і прилетіла до мене. Це через кілька тижнів? Ні, я би приїхав в Краматорськ, в Краматорську пробув добу. Потім я ще з Краматорська збіжав до базу в Підславік. До хлопців домовився. Ну, я по суті, я легкий 300. У мене саме найтяжче, що було, що чому в госпіталі було. Ваша кохана? Так. Через те, що нестача води, плюс ну, відкриті рани, земля, бруд, тобто він мог вже інфекцію якусь підхватити, чи ну, там їв ту траву, там, знаєте, все більше вдарило там, а по ниркам. А так, ну, м'язові дірки, це ж воно все загоїться, в принципі. І я до хлопців, кажу хлопцям, так, жені сказали, що я, ну, 200, за це відправляйте мене в Київ прямо зараз. Uh-huh. Ну, сіли на машину, і мені хлопці прямо в госпіталь центральний в МВД в Києві привезли. Через це вже на другу чи третю добу вже я був в Києві. Це була так. Найщемливіша зустріч у вашому житті? Ну, для неї так. Вони для прийшли вас? Одразу. Ну, я теж дуже сильно переживав, що їй таке сказали. Ну, це важко для жінки почути, що живий. Я навіть не уявляю, що вона пережила. Ну, зато, знаєте, якщо людину вже похоронили, вона дуже довго буде жити. Але ви сказали, що це не ваш другий день народження, що у вашому житті були інші кризові ну, ситуації. Кризова за яких ситуація обставин? Була друга от ротація. Зараз ми були поблизу Білогорівки, це напрямок Кремінної. І там ворожі танки спалили нашу позицію. Mm-hmm. Ну, одну з не наш, ми тільки приїхали туди, там інші хлопці стояли. Там дуже був потужний штурм з їхньої сторони, там дуже багато було 300-х наших, ми допомагали, і це ще й вночі. Вони цими орланами літають і бачать, що поранених тільки в одну ту сторону несуть, значить вони в цьому там, будівлі всі знищені вшент, тобто ти зникатись ніде не можеш. Там під завалами дуже багато місцевих жителів так і загинули, тобто їх забили школи, забили будівлі цими артилерійськими набоями, воно завалило, а ну, така смерть під завалами – це найжахливіше взагалі. Ми сидимо в цьому підвалі, там висота підлоги десь, ну, сантиметр 70, знаєте, така, і що із такої цегли, мел, крейда, коротше. Крихка поверхня. Крихка, так, да, дуже сильно, і ці танки б'ють, там, один, другий, третій, прям, ще савушку підтягнули, ще згори б'ють, вже бачимо, що тріщина вже пішла, знаєте, так, криші. Я так лежу, достаю фотку, там, дружини, думаю, ого, так,
3 місяці назад чуть не здох в полі, зараз помру під завалами. Ну, коротше, така смерть, не дуже. І потім шум авіації, думаю, ну все, зараз, коротше, танки не можуть здання це розібрати, зараз фапчик кинуть, ну, авіаційну бомбу, щоб не завалило 100%. Так і помру. І ще не факт, що помру, можу так лежати ще до приходу росіян, навіть. Ось. Але це була наша авіація, вони працювали по тим танкам, вони заглохли, ми змінили позицію, вийшли з того здання. Але нас вже почали завалювати, там танк стрільнув прямо в парадну, там вход в підвал, виходив прямо на дуло танка. Він десь в 2 кілометрів був, він прямо прямою наводкою прямо стріляв. Тобто, ну, дуже важка там ситуація в Білогорівці, звичайно. Але така, да, таке, що запам'ятаю теж. Тобто... Олександре, попри ті ризики, які випали на вашу військову долю, на фронт ви все рівно повернетесь. Ну, а що робити? Ми ж в цю війну почали. Я би, якщо була б моя воля, ну, я б, звісно, війну би не почав. Війна – це найжахливіше, що взагалі людство може придумати. Це не, навіть не коронавіруси, ні, там, не кризи. Це, ну, це жорстокість, це людина вбиває людину. Це найгірше, що може бути. Чи такими приладами, знаєте, не дуже, ну, дуже цинічними. Тому, але що робити? Я розумію, що через таких хлопців, як ми, там звичайно мобілізованим набагато краще, коли є хлопці з досвідом, котрі там жартують на позиціях, приносять якийсь гумор. Для нас же це, ну, звичайна справа. Тобто ми вже і бачили смерть багато разів, саме чуть не вмирали. Тобто ми вже морально до цього готові, і ми повинні там бути. Якщо таких хлопців, як ми, там не буде, то наші звичайні, котрі, ну, по пов'язки туди потрапили, ну, це буде треш. А чи морально готова ваша дружина відпустити вас знову? Ну, вона вже давно готова до цього. Ну, як, звісно, переживає, не хоче. Як жінку я її розумію, і, ну, і вона розуміє, що я такий, що я не можу. Ми познайомилися, почали зустрічатися, коли я, ну, ще в Азові воював. Тобто вона все життя знає мене таким. Важко їй, що робить. Олександре, наостанок хочу спитати про звичайні побутові речі. Ви зараз перебуваєте в Києві. Як суспільство реагує на військових? Як вас приймають в магазині, на АЗС, в метро? Яка реакція суспільства? Ну, знаєте, є з чим порівняти. Якщо порівнюєш там з 2014, 2015, 2016 роком, коли, особливо я з Одеси, знаєте, там прям одесити, от справжні сепаратисти, знаєте, це не люди з Донецька чи Луганська, це колаборанти, тому що вони зрадники. А сепаратисти – це ж котрі відокремлюють себе від усіх. Оце от більше для про одеситів, як така Сицилія італіанці. Але, ну, тоді взагалі всі дивилися, на що тобі той Донбас, тобі що тут не живеться, пішов би там моряки якісь, там заробляв би гроші собі, на що тобі за 3 копійки там ризикувати життям десь на Донбасі, що дурний, типу. Тобто для одесита це дуже незрозуміла позиція. Зараз змінилося дуже сильно, все після прильотів, після того, що зрозуміли, що ой, Саня, ти був прав, пробач. Реально, ну, і особливо от в Одесі дуже змінилося відношення, особливо всі там мені знають, це яке таке велике село. Всі один одного знають, хоч і город мільйонник був, зараз, напевно, менше людей, але, ну, відношення колосальне. Якщо щось то треба, там все місто стає і допомагає. Тобто репостами, там, грошами, просто увагою. І це реально, ну, має велику потужну силу. От сидиш в Білогорівці, тебе танчик пресує, старлінк включений, ти в інтернеті сидиш і читаєш, ну, підтримку людей, це вже тебе дає мотивацію дуже сильно. Тому, ну, відношення дуже сильно змінилися, і дай Бог, щоб люди про нас не забули потім. Не маємо права, Олександре. Щоб Піночет не був правий, щоб за Бога і солдата не забули. Не маємо права морального. Олександре, про що мрієте після перемоги? Відпочивати, мандрівку через весь земною кулю проїхати, там в Японію поїхати, подивитись таке. Відпочити, а потім знайти щось для себе, знайти себе в всьому іншому, не стояти на місці. Ну, є чим займатися насправді. Відбудовувати Україну треба буде. Обов'язково. Олександре, дякуємо вам. Дякую. Бережіть вам себе. Плюс. Не лякайте більше свою дружину. Не буду. Повертайтеся з перемогою, обов'язково мандруйте. Мандруйте не тільки світом, а й Україною, тому що, ну, вона Україна, прекрасна. Так, я люблю мандрувати. Я дякую вам. Низький вам уклін. І, глядачі, традиційне звернення наприкінці до вас. Якщо раптом десь в місті ви побачили військового, подякуйте. Не лише в соціальних мережах, а справжній людині, яка поруч з вами. І завжди пам'ятайте про ціну, яку ми платимо за нашу перемогу. Дякую вам, Олександре.